мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Здравствуйте, шановні глядачі каналу СТВ. Доброго дня, доброго ранку. Я сподіваюся, що ранок той, коли ви дивитесь цю програму, добрий. У нас в Києві сьогодні непогана погода. Адреса Хрещатик 15. Біля мене стоять найбільші оптимісти України, тому що, не дивлячись ні на що, вони вважають, що в караоке на Майдані потрібно грати і співати. Подарунки від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Переможець сьогодні прийшов, звичайно, за усім телевізором, який ми називаємо королівським подарунком. Це 43-дюймовий, прекрасний, рідкокристалічний, тоненький телевізор, найкращий серед тих, які ми знайшли у магазинах міста-героя Києва. В кінці року ми розіграємо автомобіль. Автомобіль розіграємо чесно, прозоро, на людях, і всі зрозуміють, що це правильно розіграний автомобіль. Але у розіграші беруть участь лише переможці, тобто лише володарі оцих телевізорів. От тепер і думайте, що треба зробити, щоб у вас був новий автомобіль. Проснутися, прийти на караоке, поспівати, вийти в другий тур, вийти у фінал, в фіналі зібрати найбільше грошей і виграти. І потім, може, в кінці року вам перепаде цей шикарний автомобіль. Торгова марка цього автомобіля, звичайно ж, не караоке на Майдані. Це прекрасна торгова марка, всесвітньо відома. Я не називаю її, тому що вона нам не платить гроші. Але автомобіль реальний. І, до речі, його представляє «Королівський смак». Я хочу вас попередити, шановні учасники першого туру. Сьогодні у вас буде у другому турі нереально складна історія, тому що я привіз конкурентку вам. Конкурентку я привіз з Дня міста Первомайська Миколаївської області. Ми там співали нещодавно. Там перемогла 15-літня Таня Чебан в обласки Тетяні. Ви вже, мабуть, забули, що у нас є таке правило. Якщо ми десь співаємо без зйомок, то я переможця забираю сюди на зйомку. Так ось, сьогодні в результаті першого туру я вибираю лише трьох учасників. Вони складуть конкуренцію осій Тетяні, яка зібрала майже 4 тисячі гривень у Первомайську. Ви думаєте, у Первомайську легко зібрати 4 тисячі гривень? Там податкова скільки не збирає. А Таня зібрала. Так що начувайтеся. І, до речі, начувайтеся, бо ми сьогодні будемо співати пісню, яку я особисто дуже добре знаю. Оскільки сьогодні у нас 9 листопада, а 9 листопада – це День української писемності і мови, то я вирішив, що потрібно саме сьогодні розучити пісню, ну, принаймні, я розучу її, «Україна – це я». Цю пісню співає Катя Бужинська. Отже, шановні громадяни, «Україна – це я», «Україна – це ми», ваші оплески Каті Бужинській, перший тур. В Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, де люблю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Мова, кобзаря, пала. Чи слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак. Я не буде, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Україна, це ми, Україна, це ми, Україна. Дрімлі спів солов'я, білих квітах сади, чорне море. Ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Чорне море, Донбас, полонина. Україна, сім'я, ми любимі брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Україна, це ми, Україна, це ми, Україна. Пісні Катерини Божинської. Тут є прекрасні слова, хто почув. Це народ, що співає пісні, тобто це ви. Це про вас пісня, бачите? Ого. І я вітаю вас сьогоднішнім днем української писемності і мови і бажаю вам не робити помилок в українських текстах. І спілкуватися чистою українською мовою. Ну, не так, як я. Я іноді допускаю якісь всякі дурацькі слова. О, слово дурацьке, до речі, воно не українське. Воно запозичене. Дивіться, найкраще проспівали цю пісню. По-перше, ця дівчина, яка почала пісню співати, вона, по-моєму, дуже непогана дівчина, як співачка. По-друге, мені сподобався оцей хлопець, ваші обласки цьому хлопцю. Ласочка, дайте шанс. Дивіться, я вам дам шанс, але наступного тижня, а зараз я дам шанс усьому хлопцю, який стоїть за вами. Мені сподобався його тембр. В принципі, якщо не хочеш співати, можеш тут бути місце. Точно хочеш? Ну то хлопець хоче більше. Я більше. Ти більше хочеш? Більше. Отже, сьогодні в другому турі співає Тетяна Чебан, ваші обласки Тетяні. Олег Коновальчук, місто Тернопіль. Олег Коновальчук, місто Тернопіль. Лілія Грабар, місто Могилів-Подільський. Лілія Грабар. І Павло Пігура, місто Львіво. Ваші оплески учасникам другого туру. Сьогодні і наступні пару програм я хотів би, щоб ми, якщо буде воля учасників, фіналістів і ваших глядачів, збирали гроші для сержанта Сергія Загасайло. Про нього був сюжет на каналі СТБ у програмі «Вікна». Важко поранений наш боєць, який нарвався на міни, і зараз у нього просто дуже важко з ногами. Його треба відновлювати, йому треба дорогі операції. Якщо ви будете не проти, це ваша воля. Я просто кажу, що от у нас є такий, на мій погляд, обов'язок. А зараз, власне, співаємо. «Караоке на Майдані» – це все-таки співоча гра, яка ставить за мету собі підняти вам настрій протягом однієї години і визначити найкращого співака серед тих, хто прийшов сьогодні.